Усім привітання на сувязі з Jackson Gamer. Гэта хаванкі у CSGO. Вось у CSGO. Я не буду это выразать, пусть будет у CSGO, так у CSGO. У CS2. Я шукаю. Так. А ты мяне бачыў праз стекло? Але не. Що? Ти мене бачив праз стекло або ні? Я тебе не бачу. Зовсім. Так, я сподіваюсь, тут ёсць якісь-небудь телепорт, або что-небудь. Что-небудь ёсць? Ага. Вось тут я першую хаванку знайшоў. Я так чую, что ты мяне знайдзеш адразу ж. Ага, не тут. Добре. Ты вирішив одразу ж свой дом, свою хату проверить. Ну, то так. Ну і як твой пошук? Ну. Я знайшов собі ничку. Ага. Я зрозумів. Якщо тебе тут немає. О, і ще одну ничку. Непогано. А! Почекай! Що чекати? Ти знайшов Так, собі ничку, кажеш. да, добру ничку знайшов. Я так вважаю. Ну, поглядім. Я тут покулі шукав, може бути. Ёсць якісь-небудь хаванки на моем респауне. Угу. О! Хто гэта? Чого ти Ай. так швидко знайшов? А я бачу такі яркий зеленый колір. Ага. Я такие, окей, я туди не упал. Может быть, на Е нужно жмать. Я был правый. А ты был левый. Держи. И я сподеюсь, что-нибудь знайду цікавое. Что-нибудь доброе. Такое, что ты не знойдешь ніколі. Вось гэта 100% имея телепорт. 100%. Я яшчэ бегаю. Окей. Ну, диви, часу мало. Та я розумію. 1, 2, 3, 4, 5, я вже вийшов погулять. Погодь, тут штосьці... Да... Штосьці ёсць. Але не разумею, як... Як? Як сюди попасть? Здесь штосьці ёсць. Здесь граффити не рисуется, не малюється. Ти десь в шахті, так? Я не ведаю. То так. Але як до тебе попасти? Така як? Ось у меня. Тое ж самое пытанне, як сюды попасть. Ты здесь вельмі близко. Я тобі вельмі добре чую. Угу. Це добре, що ти мене чуєш. Так, у мене ще 3 хвилини є. Але ж Я не можу. я у ловушки, я не смогу отсюда выйти, тому как я не ведаю
Тому як я не ведаю, як попасть сюди. Коли ти мене знайдеш, ти мене одразу же заб'єш. Тому тебе тільки треба знайти. І все. Та як же ж це зробити? Я тобі даю графіті. Чув? Я чую, де ти, але я ж не знаю, як туди попасти. Я не ведаю, де ти. Зовсім. А, може ти. Бля. Зовсім не тут. Привіт! Ой. А як? Не Ладно. поняв. Ладно, гэта твоя перамога. Можа быць, вот гэта служыць як адчыніць што-небудзь. Я не встигаю. У цябе ж яшчэ добра часу. Ні, 10 секунд не встигаю. Ну, я на апошніх секундах знайшоў нычку. А ну, почекай ще 5 секунд. Не, ніяких 5 секунд. О, Тоді вдиди в дупу. Ой. А ты не ошалел? Що ти? Малий. Плаки. Зусім ошалел. Зараз почекай, я до тебе доберусь. А, куди ти побіг? А, я гэта бачу, як ти. Куди ти? Куди? Это было нечакано. Ты просто у меня на очах улетел от меня. Шо ты? Жадаешь, покуль я сховаюсь? Ну, жадай. А где? Тут текстуры воды нема. О! Я телепорт знайшов. Усё. А як я отсюль? А, вось як. Так. Почекай Я в некалькі тебе секунд. час. Є в тебе час. Усё добре. О, я тобі бачу. Що ти став? Де ти На мене місці. бачиш? А вось. А ти десь далеко? Я у хаті. О, ти мене бачиш? Е, Ай! Ай! Почекай! Почекай! Ах! Ну і що? Ай! А, Хотів мене попранкувати, так? Не вийшло. не вийшло. І все. Сподіваюсь, що зараз все буде норм. Сховався. Я тебе вже А? шукаю. Сховався, я тебе Добре, вже шукаю. добре, шукай. У. У. Що таке? Я собі нишку знайшов. Може бить, ти про яє ведаєш? Але
Ти мене бачиш? Нереально. Ну, майже ні. Я тебе не бачу і не чую. Не, ну чуть ты мне потребен. Так, я забыл, где... А, вось тут. У мене дуже добра ничка. Ты вось тут, так? А як к тобі попасть? А це не скажу. Вось як. Вось як к тобі попасть. Ой. Погодь. Да як? Як ти сюди попав? Що за трольнишка? Погодь. Куди ти побіг? Ай-яй-яй, застряг! Застряг! Побіг Юр мені. У Я, тебе залишилось 4, 3, 2, 1 секунда. я потрібен поспіть. І, Я поспів. Тобі повезло, в мене проглючило ще. Та, у мене був час, я ж казав. Давай, шукай мене. Блять. Що это такое? Ось ён. Урожай. Собрать вирішив. Це так? Шукаю у хаті. Та ти мене бачиш, значить. Ну, я не ведаю. Може бить бачу, може бить чую. Та бачиш, бачиш. Ти що тут сидиш? Але я. Я гріюся. в лаві. Я греюсь. Ой. Ой, отсюль нема виходу. Отсюль не було виходу. Гріється він, баньку приймає. Так, ну я тебе почав шукати. Це я знаю. Ой, я бачу, есть одно место, где 100% потребен быть телепорт. Ось тут. Ось тут може бути щось. Ну Щось майже, але тут. не там є. Не там, я тебе чую. Ти мене чуєш, але не бачиш. Не бачу. Так, я щось тут знайшов, але не можу. О! Ось він. Скаче. Тому що хто не скаче, той москаль. О! О! Я знайшов собі ничку. І тут ёсць ёсць виход, калі треба. Дякую, що сказав мені інфу. Якую інфу я тобі казав? Що там є вихід. Ну ёсць і ёсць. Але зайсці ты сможешь толькі з одной стороны. Так. Ну і де ти? Ти, типу, хочеш сказати, що не чув мене. Я? Я не ведаю. Про что ты кажешь? Ой. Я спадзяюсь, ты не бачыў гэтую метку. Я не бачу міток. Так. Ну і добре. Ну, я табе кажу, я у хаце. У якой хаце я не кажу. Але я ў хаце. Вельмі вялікай хаце. Елітний? Вялікай. Глядзі, бегае ён. Што ты?
Ти мене Сергійко. бачиш? Ну, так, може бути, трохи. Значить, ти от в тій хаті. Ось тут десь. Вітаю, Сергійко. Не Що ти? зрозумів. Прям зараз на мене зириш. Щось ти мене обманюєш. З чого ти вирішив так? Тому що там, ну, нема місця ніякого для нички. Ну, може бути, ти так думаєш. Та не в цій ти хаті, просто час тягне. Ну, вось, ведаеш, я недалеко от места спауна. Я так кажу, у перші 60 секунд я тебе бачу. Може ти десь в цьому домі. Ну, я не ведаю. Я не ведаю, але я бачу некие зеленые, укусные. Я зрозумів. Що? Тобі моя подсказка нічого не дала, так? Бачиш зеленые... Укусные, Укусные? укусные. Пшено? Пшено, зеленое, укусное пшено. Так. Вельми кахаю пшено. Ти уже 2 рази був тут. Де? Спочатку ти був тут Тут? і несколько секунд назад тому. Тільки що ось тут був, так? Не, я тебе не чую зусім. На место спауна зайди своє. Ну. Иди на другой этаж. Так ти в цьому домі, так? Так, шукай тепер мене. Та що шукати, часу у мене 10 секунд. Окей. Ну повір, у мене й дуже добра ничка є. Ну, сподіваюся, що так. Ти ведав про гэту нычку, або, може бути, мені треба було подсказки лепші давати. Та трошки поліпше, тому що я увесь час був на вулиці по факту. Ось моя підсказка взагалі. Ой, ничка взагалі. Жесть. У мене музика у голові. Треба пойти к лікару. Ну, все, можеш шукати, але ти мене не знайдеш. Так, підсказка така, я бачу багато каміння. Угу. Ну, ты не тут. Это... О. Ты близко к этой гранате? Ну, якщо зміг кинути, то напевно ж. Гэта десь Ага. зноў внизу. Ну так, внизу, але ти де? А, ось ти, бачу тебе. Ти мяне яшчэ і бачиш? Стоп, почекай. Ти у мене завис на одному місці. А, ты у меня вылетел. Круто. Яшчэ добра часу табе ёсць. Ні, все нема. Ух, як я хутка выбежу. Так, Це сходу значить- підсказка ось така. я ўжо зразумеў, дзе ты. Але як туды добрацца, я не ведаю. Так можна! А ты як забраўся? Ты выпрыгнуў. Дзе ты?
Я нічого не бачу в этом дыму. Конченые вейперы. Где я? Ну вось, ти убіг. А ти як Ізі. забрався туди? А не Ти- скажу. Ви ж- А! Ти не убіг! Тобі був час убігти. А Та ти... я думав, тут зараз сидів. вийдеш, а нащо ти туди почав дивитись? Нічого О. нема. Цей Зовсім, дім такий зовсім затишний. усё дрянно. Я тебе не бачу, каб Ага, зразумець, бачиш, можна мне вийти, але не можна, або не можна. А? Так де? Ти мене Та тільки що- я чуть не помер. А. Графіті зроби десь. Я не могу. Не можеш? Ты одразу меня знайдешь. Ой, так. Тебе там рука сторчала. Блин, ты до меня телепортнулся, я ты... Я понял, понял, Я понял, так что і ты понял. зразумел, где я. И я такой, ой, я просто чуть не помер. О, ТикТок засмотрелся. Бувай. Ти знов? Ну, Що ти там ще танцуєш? Та не танцюю я. Побег, ён побег. Куди ти побіг? Ти що? Ти десь-нибудь у смаку, так? Ні? Вже Ти ні. уже убіг куди? Ну, звичайно, це ж моя думка, ти що? Вось. Куди ти хотів? Ось як Куди? сюди. Зайсти треба було. А куди ти убіг? Я тебе не чую. Ну, де? я вже в іншому напрямку побіг. Якусь-небудь подсказку. Можеш дать? Так, тримай. Что это за персонаж сядає? Твое. Ай, Просто сядеть серый такой. Под А деревом. звідки ти тут? Сел он. Звідки ти там? Я телепортнулся А, з хати. надо ж. Куди ти? Подалі від тебе. Да не біжи ти. Я тобі трохи поглажу. У мене є ще 2 хвилини, щоб набігатись. Та почекай ти. Трохи. Трохи почекай. А, Набігався. котеняка. Ось туди я. Ось туди я. Хотів. Може бути, Ай, тут так. щось есть. Нічого. А. Я знайшов телепорт. Гляді, де я. Нагору ту. Гляді, де я. Де? Погляді у небо. Куди дивитись? Стой на месте. Я не знаю, як туди телепорт. Ну ось, гэта ўжо твои
Проблемы не мои. Знайди. Так, ну гляди, подказка. Значить, десь радом з спаўнам ёсць гэты тэлепорт. Але ён не на спаўне. Ён не ў той хаце. Ён у хаце, але не ў той. Ён дзесь-небудзь зусім радам. Давай я табе буду казаць холодна, але цяпло. Холодно. Давай. Зараз вельмі холодно. Ты замерзнеш. Хутка ты замерзнеш. Вось зараз цяпло было. Я табе зараз не бачу, але было цяпло. Десь у башні цій, так? А, да, так, десь там. Я ж тут усе дивився, наче нема нічого. Вось ёсць там тэлепорт. Ёсць. Тут? Я не ведаю, десь у башні. Калі я табе скажу, не дзе знаю. ты, это будзе вельмі. Тут і няма тэлепорту абратна.